спокій вічний, спокій нетлінний. Отдай їм, Боже, дай. Праведним, вірним, неприколінним, що полягли за наш край. Спокій у древі, спокій у слові, спокій у звуці листка, спокій у промені їхньої крові, що пам'ять вогнем пропіка. Спокій чистим очам джерела, спокій високому гімну людини, що зі своєї землі зійшла. Їх не корили хрестові походи, їх не струїли фашистські хрести. Рано згори вони сходять і сходять, з нами у завтра йти. Спокій вічний, спокій нетлінний. Отдай їм, Боже, дай. Праведним, вірним, неприколінним, що полягли за свій край.